Давайте теж швиденько розкажу нашим глядачам, хто ми, Супер. що ми і навіщо тут зібрались. Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Вектор» на одного медіа про креативну економіку. І сьогодні ми у прямому етері у рамках нашої серії прямих етерів «Power Couple». Ми напередодні 14 лютого розмірковували про те, що таке кохання, що таке близькі стосунки і відносини, і прийшли до висновку, що бізнес, бізнес-партнерство, воно подекуди куди інтимніше і ближче, аніж навіть романтичні стосунки. І ось, власне, навіть є певні ритуали, є певні шляхи, етапи, коли люди до цього йдуть. І сьогодні я хочу вас про це розпитати. Також носуться коментарі, які ми класні, дуже дякую, приємний смайл. Директор завжди говорить нам найкращі речі. Також хочеться, перш ніж я представлю наших гостей, сказати про нашого партнера, завдяки кому сьогодні це взагалі стало важливим, і хто підтримав нашу ініціативу, це Quartz, українська продуктова IT-компанія, які створюють додатки у сфері social discovery і онлайн-знайомств. Це класна, сильна продуктова українська компанія, яка створює продукти для дейтингу. В них класна команда, класна розробка, і ще це топ-3 скачування у сфері онлайн-знайомств їх продукту флагманського кісмія. Тому підписуйтесь на них, приєднуйтесь, шукайте своє кохання, а ми сьогодні проговоримо про справжнє партнерство, про міцний зв'язок, який знайшли партнери рекрутингового агентства Indigo. Ось, я представлю дівчат. З нами сьогодні Ганна Стеценко, вона засновниця Indigo Tech Recruiters, і також Катерина Остачук. Будь ласка, так, щоб не зрозуміло, хто і хто. Яка є співвласницею та SEO Indigo Tech Recruiters. Привіт, дівчата, і дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую. Привіт, дякуємо за запрошення. Давайте розпочнемо спочатку. Як ви познайомились? Як ми познайомились? Я розкажу. У мене є на це історія. Я тоді на той час вже 9 років сама була власницею і SEO рекрутингової агенції Indigo. В якийсь момент я зрозуміла, що я дійшла до якогось свого тупіку розвитку, як і управлінець, і як менеджер, і як людина, яка може розвивати свій бізнес. Бо я дуже класно починаю. От, а коли йде мова про систематизацію за на організацію на масштабування, то я це не моя сильна сторона. А тому, що ми займаємося executive search, тобто пошуком топ-менеджерів, я зрозуміла, що я можу до цієї задачі підійти так, як ми підходимо до пошуку топ-менеджерів для наших клієнтів. От, і я пам'ятаю, навіть коли ще я не виходила в такий активний пошук, мене це заспокоїло. Я заходила в LinkedIn, дивилась на якісь класні профайли топ-менеджерів і думала, а може ти будеш в мене працювати, а може ти будеш працювати в нашій команді. От, але потім я вирішила розпочати пошук і зробила собі такі, в нас у рекрутерів це називається лонгліст. Коли ми шукаємо кандидатів, які там відповідають нашим вимогам під вакансію. От, і почала вже потихесенько спілкуватися з ринком, але, знаєте, іноді доля, коли ми починаємо рухатись в правильному шляху, підкидує нам такі подарунки. І наш спільний знайомий, Женя Бондаренко, сказав, слухай, тут є така класна професіоналка, крута, Катя Осичук, давай я вас познайомлю, може на майбутнє, може щось станеться. І я така думаю, а давайте нас познайомиш. І з цього все і почалося. Вау, вау, вау. Катя, з вашого боку, на якому життєвому етапі вас зустріла ця пропозиція і взагалі це знайомство? І що відбувалося у вас? Як ви підійшли до цієї зустрічі? Яка вона для вас була перша? Так, в мене, знаєте, таке... Я завжди кажу людям, що ви маєте собі точно знати, до чого ви йдете. Ну, тобто вашу мету в кар'єрі. І це був момент, коли я собі окреслила якесь ідеальне місце роботи, що це має бути віддалена робота, а це 2016 рік, це ще задовго до ковіду, що це має бути робота із командою, із клієнтами, і з класними цінностями, багато чого все перераховувати. Я поділилася цією своєю ідеєю, своїм баченням з Женією Бондаренко. І він каже, слухай, а я знаю Аню Стеценка. От це, до речі, чому важливий нетворк і важливо казати свої бажання свого нетворку, бо люди дійсно коннектять і такі класні партнерства виходять. На той момент я була HR-директоркою вже років 10-11, здається, до цього я була в групі SKM, і потім в IT-компанії, і потім я мала
здається, 6 оферів HR-директорки, але щось воно не було не те. І Аня мені запропонувала CEO, і це було саме те, що мені У 2016 році ваша співпраця почалась як найманий співробітник CEO компанії, екзекутів і ось власника бізнесу. На якому етапі ви зрозуміли, що треба змінювати формат? Це пройшов 5 років, мені здається, і вже ми досягли багато чого, ми пройшли декілька криз. Ми майже не розучились, ми можемо про це потім окремо поговорити. От, і в якийсь момент, ну, було відчуття, що або треба рухатись далі, або треба розходитись. Бо на тому місці, якому ми стояли, вже не було такого в розвитку ні в партнерстві, ні в бізнесі, ні особисто для Каті, я це дуже добре відчувала. От, і тому ми почали про це говорити. Бо, знаєте, ми дорослі люди, багато говоримо, це кажуть, через рот словами, і ми почали про це говорити. Так, бо я вже відчувала, що я хочу в партнерство і бути на рівних. І Аня теж подумала про це, і так ми вирішили. Але нам це десь півтора роки пішло, так? Півроку точно. Та-та-та, в нас пройшла якась еволюція від початку ось цього першого там розмов про майбутнє партнерство, тому що мені треба було подивитись на цього. Ну, ви можете дивитись, коли я там вже багато років фаундерка, єдина власниця компанії, і я все приймаю ось так, от не треба узгоджувати, ну там є своя мобільність і легкість. І, по-перше, коли ми почали про це говорити, в мене було відчуття, що я щось можу втратити від цього партнерства, ну, типу, долю в бізнесі, долю в рішеннях, якусь свої повноваження. А потім я почала на це думати по-іншому, а що я можу придбати з цього партнерства? І виявилось, що коли я почала думати саме так, я зрозуміла, що я придбаю в партнерстві в рази більше, ніж коли я сама турбуюсь про свій бізнес, коли я там створила його там багато років. А у цьому розмірковуванні, коли ми почали, там, я змінила переваги і потенціал, чого саме отримати? Людину, яка тебе доповнює, да, але з іншого боку, це поділитися, є топ-екзекутів і треба віддати частину компанії, частину прибутків. Що саме натомість отримуєш? Ну, я можу розповісти навіть, що відбулося. Насправді, і Катя, я думаю, що додасть, коли ти партнер в бізнесі, ти зовсім по-іншому на нього дивишся. Ти готов брати більше ризики. Наприклад, як CEO, в тебе є якийсь операційний рік і операційні цілі, наприклад, на рік, на два, на три, є KPI. І ти, як крутий CEO, ти, звісно, їх виконуєш. Але ось цей over якийсь такий прорив, оцей такий дистрактив підхід робить під, ну, можна зробити в партнерстві. Катя, хочеш додати? Так, я кажу, що причому, що я завжди була, навіть коли я була HR-директоркою і найманим CEO в Indigo, то мені здавалося, що я повністю про бізнес. Дійсно, я турбувалася про прибуток, про дохід, тобто, ну, прибуток, я ж його собі не забираю, але я мала там якісь свої амбіції, KPI. Але все одно, коли ти дійсно становишся співвласником, то починаєш думати не про сьогодні, як твоє рішення сьогодні вплине на те, що буде з компанією через 10 років. Якщо ти просто найманий CEO, то ти не думаєш про компанію. Просто, ну, так працює, не знаю, психологія. Да? Ти думаєш там про рік, про два, ну, якось в контексті твого життя з компанією і так, щоб після тебе компанія все ж таки не померла, якщо ти підеш. Да? Було, ну, класно розвивалося для обох партнерів, було на благо. Добре, дівчата, розкажіть мені, будь ласка, на яких умовах ви розпочали це партнерство? Тобто, як це було? Викуп частини долі, просто джентльменська угода про те, що це тепер належить тобі. На яких умовах це все відбувалося? У нас тут теж були зміни. Десь для мене несподівані і на краще. З чого ми починали? Ми починали з того, що я отримала 30% і я мала сплатити, ну, якусь розумну ціну, не ринкову, а таку для своїх, за цю долю. І я почала сплачувати, потім почалася війна.
І я не знаю, це досі для мене загадка, до речі. Аня мені зателефонувала, каже, у мене для тебе є новина. Я кажу, боже, що сталося з нею. Я вирішила віддати тобі 49%, і ти мені нічого не видав. І для мене це... Аню, давайте. Я розкажу, як це було. Це був... Це був початок війни, і ти тоді, оскільки я пам'ятаю, це була так якась дуже довга твоя дорога до Швейцарії, коли там рятувалася з сином і ще там зі знайомими, яких ти вивозила з України. І ми вже якийсь час там було багато навантаження. Ми евакуювали команду, ми намагалися волонтерити, ми приймали участь там в кібервійськах. Ви пам'ятаєте цей початок війни. От, але все одно в мене було відчуття, що немає справедливості. А ви ж розумієте, що домовленості – це завжди про справедливість. Типу, ми можемо щось домовитись, ми можемо підписати купу, я не знаю, shareholder agreement, але якщо немає відчуття справедливості, і в мене на той момент не було в мені відчуття справедливості, що ми от в той великий кризис, який починався, ми входимо справедливо. Ну, типу, що це насправді такий розподіл, який мені як партнеру, як фаундеру буде окей. І тому... Я така, а як мені буде справедливо? Бо мене це почало прям, знаєте, так, ну, хвилювати. І я розумію, що мені буде справедливо, коли ми навпіл керуємо цим бізнесом. І бо насправді те, що Катя казала, то як вона ставила ще як найманий сіло до цього бізнесу, як вона створювала, як вона його будувала, це було вже, ну, це було дуже по-партнерськи, це було дуже по-бізнесовому. І тому я така, це буде справедливо, це буде точно справедливо, і я дуже хочу так зробити. І мені здається, що це було одне з найнеправильніших рішень, які я там прийняла в той момент. Досі я так думаю. О, це чарівно. Дівчата, розкажіть мені про ритуал, який супроводжувало це партнерство. Яким чином ви укладали, тиснули руки і взагалі, що ви влаштували? Розповідайте. Подружилися. Я так розумію, що Аня... Вау! Треба скрінити. Вау, чарівно. Відповідно, я так розумію, що Аня зробила пропозицію, і у відповідь на це вона отримала так. І після цього ви вирішили зіграти весілля. Так, ми вирішили підписати, щоб це було символічно, знаєте, щоб було відчуття, що це дійсно серйозно, це великий крок. І після узгодження shareholders agreement, і ми десь півроку його узгоджували, ми вирішили підписати його в Раксі на Вествіженці, запросити друзів і так відсвяткувати. І це було з клятвами. Да? В нас була так. Дівчинка така цікава в татуюванні, все. І вона питала, чи згодна ти, Аня, взяти в партнерки. Але в нас було там не в горі і в радості, а було щось там в прибутку та збутках, в кризі та розвитку. Чи згодно ви бути? І схоже на те, що нас випробує доля. Та... Ага. А кому належала так. Ідея зіграти саме весілля? Ані належала ідея підписати просто в фракції, а я вже з цього мені потрібно. Ну раз йдемо туди, то треба, ну так. Да. Купимо, а давай тоді там запросимо гостей. Вона така, що? А потім, а, клас, клас. Клас. Вона вийшла дуже класно. У нас там в мене досі дуже такі світлі спогади про цей досвід. Ми запросили команду, запросили нашого юриста, який нам допомагав це робити. От і це було хвилююче. Ну для мене так точно. І в нас не прості кільця, в нас вони кавички, вони символічні, тому що в нас є три цінності в компанії: це deliver, care and improve, це розвиток, турбота та результат. От, і це три кільця, вони саме символізують наші цінності. Вау, і от так от ми це все зробили. Хочеться зараз перейти до компетенції розподілу обов'язків між вами. Яким чином зараз хто займається чим? Ну, так я розумію, що Катя, як CEO, вона займається всією операційною частиною. А яка роль і задача зараз у вас, Аня? До війни в мене був основний фокус на стратегічний розвиток і стратегічне партнерство, і це була моя головна
обов'язки. Зараз під час війни ми перерозподілили, я повернулася в біздев, і це виявилось доволі цікаво, тому що зараз ми, наприклад, будуємо полістратегію, бо ви знаєте, що зараз, як люблять казати, час полікриз, тобто коли кризи проходять одночасно, багато різних криз одночасно, і тому, щоб нам рухатись в цю полікризу, нам треба реагувати полістратегією. І от зараз ми над цим працюємо, ми розробили 9 напрямків, і окрім того, що ми там активно з Катєю зараз залучені в біздев, то разом. Зараз ми трошечки, в нас обов'язки, так знаєте, замерджились. От, але ще працюємо над полістратегією. Через те, що я в Європі, мені тут простіше всюди виїжджати на зустріч, на конференцію, тому я також займаюся ділом. Але коли ми розподіляли, то Аня шикарний генератор ідей, і вона бачить майбутнє, бачить можливості завжди. Я про деливері, таку енергію, ми маємо досягти. Іти, систематизувати, і так ми, тому класний меч стався. Зараз ми розподіляємо і те робимо разом. Ані, скажіть, а що є у вас, чого немає у Каті, і відповідно, що є у Каті, чого немає у вас? До речі, ми дуже добре знаємо, тому що ми ж всі колишні HRD, і коли ми теж йшли в партнерство, ми пройшли тест по Гелопу «Наші таланти», і ми доволі добре знаємо, які наші там 5 ключових талантів, які в мене є, яких, наприклад, немає в Каті. Ми чудово одна одну доповнюємо. Наприклад, в мене головний мій такий талант – це стратегія. Я насправді бачу, відчуваю майбутнє. Я коли не бачу майбутнє, Катя знає, що мені треба поїхати кудись в гори, сісти, дивитись далеко там вперед і думати, як воно буде. От, і читати щось, аналізувати, і це для мене дуже важливо. А Катя, вона така каталізатор. Тобто вона, коли вже бачить ідею, вона дуже класно її каталізує, вона її пришвидшує, вона її додає сенси, вона додає її енергії. От. Друга, до мене адаптивність, другий мій талант. Тобто я дуже легко переключаюсь, я така, окей, можливість. Якщо оце мені, Катя, мені здається, іноді її дратує. Тобто як тільки ми узгодуємо якісь плани, тільки ми туди рухаємося, я така приходжу, Катя, давай ще, а може ні, може не туди, давай, бо тут же вітер по-іншому поду. От. А у Каті дуже сильна штука, цей талант називається впевненість. Але це така, знаєте, впевненість, що ми це зробимо. І команда може, у всіх є сили. Типу, Катя дуже сильно бачить силу кожної людини, і команди, і ідеї. І тому, коли вже ця з'являється адаптивність, Катя її додає ось цю впевненість, що ми справимось. От. І ще у Каті дуже така сильна сторона, і я її дуже люблю, і вона мене теж дуже мотивує не тільки в бізнесі, але в особистому житті. Отака класна змагальність. Отака конкуренція, досягти, зробити, бути краще, бути першою. От, і я іноді така. Треба подивитись краще, кого ми можемо бути. Так. Ага. От. Ну, а в мене ще те, що, наприклад, третій мій талант – це позитивність. Я та людина, яка про 2-3 тижні. Мені завжди здається, що попереду буде тільки краще, і воно легко нам дасться, і все це можливо. Це моя позитивність така. А, Катю, на противагу цьому, чи у балансі цьому, розкажіть, за що ви найбільше цінуєте Аню? Чим ви захоплюєтесь? Я захоплююся щирістю, я захоплююся мудрістю, так? Я захоплююся ось цим оптимізмом і змогою заряджати зараз ефір і взагалі команду, така харізма, ідеї. І я тим, що я можу, я знаю, що ми відверті одна з одною, ми щирі. Я можу завжди покластися на Аню. Я знаю, що немає ніякої hidden agenda. От. Вау. Аню, до вас питання. Якщо б ви були Катєю, що б ви робили інакше? Нічого. Ну, насправді, я думаю, що ми такі, які ми є, і це суперцінно. А
Окей, а за цей час, що ви разом, це достатньо довго, з 2016 року, ну і вже там рік як повноправні партнери загалом, а яку ви відчуваєте еволюцію кожного собі? Яким чином ці відносини вас змінили? Хто буде перше готово відповідати? Мені здається, що ми почали приймати самих себе такими, якими ми є, і приймати одна одну такими, якими є, і з цього мати, ну, знаходити перевагу цього. Ми дійсно пройшли великий шлях, і в нас були кризи, як Аня казала, що ми майже не розлучилися. Але через кризи, ми навчилися проходити через кризи і розуміти, що ми зможемо це зробити. Ми зможемо знайти спільну мову, ми зможемо знайти вихід. Це як і у відносинах особистих, так і в бізнесі. Ви маєте не звинувачувати одна одну, хто що зробив не так. Ви маєте, типу, окей, щось зараз не так, якась криза, якась, може, помилка. Що ми робимо, так? І шукати вихід і рішення. Аня, у вас яким чином змінило ці відносини? Я б додала ще слово до того, що сказала Катя, додалась ось ця верзливість, тому що ми можемо бути різними одна з одною. Бо до цього все одно було так, що там я фаундер, є якась, сразу. Ну, типу, треба було лицо, тримати. Да, обличчя тримаємо, да. Каркас. А зараз з'явилась така якась людяність і вразливість, яка дуже допомагає насправді. Можна прийти і сказати, Кать, я не знаю. Або я втомилась, мені страшно, в мене нема рішення, там, мене все бісить. І це it's okay. Wow. Розкажіть про ваші суперечки. Через що ви найчастіше сперечаєтеся? Катя, ваша версія. Ми сперечаємося зараз. Ну, взагалі коли-небудь. Що було причиною? Ну, от ми сперечалися, коли мені потрібен фокус. Тобто цей рік ми маємо робити, ми йдемо туди, ось наша стратегія, ціль, на цей рік такий план, і все, фокусуємось. Аня прибігала зі своїми ідеями. Я у команді Аня, насправді, і Ісмаїл зараз, мабуть, сміється. Тому що, да. Перший час це було так, знаєш, відкинути, ну, типу, а потім я навчилася бачити і вплітати щось, а щось домовлятися про те, що, ну, напевно, ні, там, не зараз. Аня, твоя версія. Ну, так, і я навчилась бути в цьому більш така, ну, не така швидка. Типу, я знаю, що правильна ідея, насправді, вона дочекається. Її не особливо втілювати завтра, післязавтра, що, ну, я зрозуміла, що є ось цей market fit, може втратити цей час, якщо ми не вийдемо в правильний час, але здебільшого якась цікава, складна ідея, вона, ну, наша, вона там екологічно вплітається в нашу стратегію, тому вона дочекається своєї реалізації. І отут не пушити, якщо все не відбувається одразу, то мені, ну, я цьому вчилася. А Катю, розкажіть, який урок вам подарувала Аня? Ох, стільки уроків було. Треба згадати якийсь один. Ну, напевно, те, що партнерство це про те, про вразливість, про набуття спільного досвіду і про те, щоб ставати більшими разом. То ви не щось поділяєте, ви не конкуруєте, ви разом і створюєте щось таке більше. Клас. Аня, на ваш погляд, що є головною основою успішного партнерства? Що робить успішне партнерство успішним? Особливо зважаючи на те, що у вас є досвід керування бізнесом самостійно і ось зараз у партнерстві. Ну, мені здається, це три речі. Перше, це відповідальність за наміри. Тобто, окрім того, що в нас є якісь спільні наміри, в нас є за це відповідальність. Друге, це такий чесний шерінг енергії та ресурсів.
От, і третє, це, мабуть, ну, така узгодженість в діях, тобто коли ми рухаємося разом. І ось це дуже допомагає бути партнерство як танець. Тобто ми розуміємо, що ми танцюємо, як ми танцюємо, в якому ритмі, і від того воно стає гармонією. Катя, ваша версія? Це доповнення. Знаєте, як не знаю, інь-янь, коли є щось спільне, і ви різні причому. Тобто в нас є спільні цінності, якісь життєві, спільне розуміння, куди ми рухаємося, але при цьому ми різні і ми доповнюємо одна одну по сильних чи слабких сторонах. Круто, круто, дівчата. Це дуже інсайтово, і насправді це ось думка, особливо про те, що гарна ідея, вона себе дочекається, і яким чином будувати партнерство, як це впливає на екзекутивів. Це дуже була класна думка. Зараз я хочу пропонувати нам перейти до наступної нашої частини, це бліц. Це транс тік-току, да, це мені розповіли наші більш юні співробітники, да. Як це працює? Я буду висловлювати певну тезу, і вам потрібно буде вказати на те, до кого ця теза відноситься. Наприклад, хто з вас з довшим волоссям? Якщо це про вашого партнера, потрібно показати на екран, якщо це про вас, то треба показати на себе. Добре, готові? Окей, да, тоді. Хто з вас у команді поганий поліцейський? Дівчата показали обидві на себе, тому що як думаєте, чому ви вважаєте, що це кожен з вас? Не знаю, я завжди вважала. Ну, тому що мені здається, кожен з нас може бути вибагливим, коли це потрібно, і коли це стосується, ну, моєї зони відповідальності, так само те, що касається Катіної зони. Окей, відповідальності. І добре. Знаєш, хто з нас гарний поліцейський, то ми також нас. Такого питання немає, але добре, буде інше. Окей, хто з вас рахує і розподіляє гроші? Давай. Окей. А хто з вас більш системний? Хто частіше приймає важкі та неприємні рішення? Хто краще делегує? Хто краще делегує? Ми додамо це питання до бліцу. Це класне питання. А хто частіше каже співробітникам гарні новини? Не знаю, Аня. Так? А я думаю, що ти. Ну, мені здається, просто ти ж більше в комунікації, в операційній з команди, тому в тебе всі новини якщо гарні і погані. По кількості, бо я більше взаємодію. Але Аня зазвичай підключається, або якщо щось добре і треба щось сказати таке приємне і гарне, або якщо щось там, якась криза. Хто? Я це називаю промова президента, коли треба робити промову президента, то я долучаюсь. Де є уся команда і промова президента канал. Окей. Наступне питання. Хто перший мириться після суперечки чи якогось такого моменту? Ми разом. Розійшлися, і потім хтось приходить. Окей. У нас навіть немає такої комунікації, Катя. Треба подумати, що ти може пристрасті додати в стосунки. Так. Ми якось музики все вирішуємо. Гладенько. Хто з вас двох любить медійну увагу більше? Окей, клас, дякую. І зараз хочеться на завершення обмінятися такими думками щодо того, у чому кожен з вас одне одного підсилює. Аня підсилює мене в тому, щоб не залишатися тут і зараз. В тому, щоб завжди бачити скрізь туман, бачити майбутнє. Так, Аня. Катя точно підсилює мене в системності, в такому дорослому погляді на реальність і можливості твердо стояти на двох. Вау,
Вау, чарівно, круто, і нехай у вас усе вдається в такому ж вайбі, в такому ритмі, і ще швидше, ще більше, і кожна зі стратегій, найкраща зі стратегії, нехай спрацює, да, у цьому полікризовому, полістратегічному світі. Дякую вам дуже, дівчата, було для мене дуже інсайдово та корисно. Дякую, що були з нами і розповіли про свій досвід. Також на завершення я хочу подякувати нашим глядачам, які були з нами, провели з нами ці майже 40 хвилин. Було дуже приємно провести цей час з вами. Дякую вам за ваші коментарі та підтримку. І також хочу подякувати нашому партнеру Quark. Це продуктова українська IT-компанія, яка займається створенням продуктів у сфері дейтингу та social discovery. Вона теж допомагає людям знаходити одне одного, як одного дня одне одного знайшли Катя та Аня. Клас. Дуже дякую вам. Нехай все вдається. Дякую. Дякуємо. Клас. See you.